Реформа місцевого самоврядування в Україні на стадії формування нового районного поділу усіх областей. В Україні має бути запроваджений принцип субсидіарності. Принцип субсидіарності говорить, що вся повнота влади і ресурси повинні бути передані на базовий рівень місцевого самоврядування. Таким базовим рівнем місцевого самоврядування визначено мають бути об'єднані територіальні громади. І в Україні цей процес почався. Вже в Україні існує 20 районів, де на 100% покритий район об'єднаними територіальними громадами. В 158 районах України таке покриття від 50 до 99%. Укрупнення районів має на меті упорядкувати систему органів влади, як виконавчої, так і місцевого самоврядування, для ефективного соціально-економічного розвитку території. Зараз сказати точно, як воно відбудеться, важко. Чому? Тому що межі нових районів великих мають пройти не по межі сьогодні діючих районів, а по межі майбутніх створених громад. Враховуючи, що громад ще немає, навіть немає перспективного плану, ми зараз будемо, скажімо так, говорити приблизно. Наразі, згідно з чинним законодавством, в Україні визнається лише термін «район». Проте сьогодні мова йде не про об'єднання районів, а створення нових адміністративно-територіальних одиниць. Мова йде фактично про зовсім інші адміністративні одиниці. І коли ми кажемо «новий район», то зразу автоматично в людській свідомості це природно виникає питання, що ми якісь старі райони, об'єднаємо нові райони, лишимо ті самі функції, ну тому що це природно. На жаль, у нас є Конституція, в Конституції визначений цей термін, і тому ми не можемо оперувати іншими чисто законодавчих міркувань. Я особисто, колега казав, є варіант повіт, як це в Польщі, є там інші одиниці в інших країнах. Я би, наприклад, вживав термін адміністративний округ. Там 19-18 століття в Закарпатті були 4 комітати, так? Тобто я не кажу, що їх треба відновити в тих межах, бо звісно, що структура населення суттєво змінилася, але цей поділ на 4 адміодиниці, він колись був в Закарпатті, на цій території, так? І в принципі його можна застосувати зараз. Пропозиція районування формувалася згідно розробленої Міністерством розвитку громад і території колишнім Мінрегіонбум методиці. Окреслили і критерії формування районів, зокрема демографічний потенціал території, транспортна доступність центру, географічна, історична, економічна і соціальна спільність громад та потенціал адміністративного центру. Є обласний центр, навколо цього обласного центру проводиться радіус 30 кілометрів. Все, що в рамках радіусу 30 кілометрів, воно належить до району, центр якого є в цьому обласному центрі. Навіть якщо там є велике місто, то вважається, що це є місто-сателіт обласного центру, і це все рівно становить один район. За межами 30-кілометрової зони шукаються міста чисельністю понад 50 тисяч мешканців. Проєкт нового районного поділу Закарпаття представили експерти для обговорення у Закарпатській обласній державній адміністрації. Половецький, як Березнянський, такий як Перечинський, будуть у перспективному плані відображені як одна територіальна громада. Укрупнення районів і надання їм управління і нагляду – це вже наступний актуальний крок. В існуючих районах зараз є влада і є кошти. У майбутніх районах не буде ні влади, ні коштів. Там буде тільки адміністративний нагляд. Ужгородський, Мукачівський, Хустський, Тячівський або Рахівський, залежно де буде центр, 4 райони замість 13 існуючих у краї. Таку модель адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня Закарпаття презентували експерти. Потенційний Ужгородський район охопить 250 тисяч населення – Великоперезнянщини та Перечинщини. Ви бачите, тут Мукачівський район, він такий дуже широкий чи масштабний, я би сказав так. 430 тисяч населення Берегівщини, Іршавщини, Свалявщини, Воловеччини та Мукачівщини – це потенційно Мукачівський район. Проте Воловецький район може бути розірваним на межі Верхніх Воріт і Волівця завдяки перевалу, який важко долати взимку. Тому частина району може відійти до Хустського. Наша експертна група пропонує Іршавський район, щоб не переобтяжувати Мукачівський район, віднести до Хустського району. Ми ще будемо сьогодні ще все обговорювати це. Є ще пропозиція часткова. Дві громади Іршавського району дати до Хустського району, а дві громади Іршавського району до Мукачівського району. Ми це так само будемо говорити, щоб трохи розвантажити Мукачівський район. Тобто це є пропозиції до Кармінівської моделі. Дискусійними залишаються питання адміністративного центру у Хусті, Тячеві чи Рахові.
Питання до міста Тячева, якщо йти суто по методиці, воно трохи ближче до центру, тобто там має бути більше 60. 60 припадає десь у Лотвині. Якщо ті послуги залишаться в ОТГ, як вони планують, а просто буде контролююча функція для районів, то не потрібно робити ні в Тячівському, напевно, ні в Рахівському районі, якщо таке буде. Тому тут багато «но». Закарпаття має особливості, які необхідно врахувати при виборі моделі районування. Зокрема, край гірський і багатонаціональний, крім того, досі не затверджений перспективний план розвитку громад. Як будемо мати приблизні окреси тих об'єднаних громад, то дійсно можна буде зробити планування. Ті, що намалювали варіант там 3, варіант 4, по якихось відповідних межах, дійсно вони будуть коригуватися. Немає заперечень по центрах. Що робить Качево-Хус? Перед тим, як їх формувати, треба чітко знати повноваження тих районів. Тобто прийняти закон про представників, які у них повноваження. Якщо це будуть так, як вони бачать, тільки контролери, то чим їх менше, тим буде краще і нашим ОТГ, і жителям Закарпаття в цілому. До 1 грудня, враховуючи особливості Закарпаття, сформулюють єдину пропозицію, яку подадуть на розгляд міністерства для подальшого затвердження, адже це прерогатива держави. Експертна думка буде врахована під час підготовки проєкту закону України щодо адміністративно-територіального устрою.